Все мячей не бывает, но в этом эпизоде мне было очень тяжело что-то сделать. Во-первых, потому что я был закрыт очень плотной группой игроков и не видел момент удара. Во-вторых, мяч просто здорово спланировал и попал прямо в 9. Пропущений м'яч вніс у дії білосиніх помітну нервозність. Схоже, психологічно наші хлопці не чекали такого. У першому таймі підопічні Лобановського жодного разу не влучили у ворота, які захищав Могенс Крох. Якщо у Копенгагені захисники Брондбю припускались тактичних помилок, то на Динамівському стадіоні перед нами постала добре організована, вольова і дисциплінована команда. І ось тут згадалось, що минулого року Брондбю на виїзді розгромив не кого-небудь, а шотландський Абердін та німецький Карлсруе. Перші 45 хвилин домінували жовто-сині. Даючи оцінку діям киян, один з їх тренерів зазначив. На цьому полі було все-таки нам трудніше використовувати свої козиря, це скорость, скоростну гру. Поэтому перший тайм, наверное, і не вийшло. У другому таймі чемпіони України помітно додали у русі, і тепер вже підопічні Сковдаля почали нервувати. Але як і тиждень тому у грі з албанцями, знову м'яч летів куди завгодно, тільки не у сітку воріт Брондбю. І ось довгоочікуваний фінальний свисток. Динамівці програють, але як вони радіють? Ворота Крога так і лишились на замку. Невже так важко було підібрати до них ключ? Много моментів було, чому не проходимо? Реалізації чуть не вистачило. І все. В цілому Бронбі понравилось по ітогам двох матчів? Ну, неплохая команда. І середнячок європейський. На післяматчевій прес-конференції тренер гостей сказав. Якби у нашого клубу було б побільше грошей, ми неодмінно купили б у вас форварда Андрія Шевченка. Результатом сьогоднішньої гри я задоволений. Мої хлопці зробили все, що могли, підсумував наставник Брондбю. Особисто мені здається, що вперше після повернення у Київ Лобановський не на жарт був стурбований результатом. Погода ця була проти нас. Чому? На таком поле очень тяжело показывать скорость, очень сложно, поэтому погода была против нас. Но дело в том, что команда Брондбю очень хорошая команда, хорошо организованная. И они сегодня выбрали правильную тактику, они сделали выводы из игры в Копенгагене. Они все отходили назад, все боролись. Поэтому сегодня нам было очень тяжело с этой командой. Ну и потом еще пропустили гол, немножко занервничали. Конечно, первая половина была не такая, как мы бы хотели. Вторую половину команда сыграла так, как нужно играть за выход в Лигу чемпионов. Отже, 17 вересня динамівці Києва стартують у Лізі чемпіонів. На яку роль в елітній компанії розраховують самі футболісти? Зачем входить в Лигу чемпионов, если уже заранее бояться какого-то соперника? Мы выходим и стремились войти в Лигу чемпионов, чтобы показать себя, чтобы показать, какая у нас команда, и показать игру. Я надеюсь, что нам это удастся, и я думаю, что мы еще доставим вам немало радостных минут. Зачем тогда туда попадать, если выходить мальчиками для битья бить? Нет, будем сражаться, бороться. Ну что ж, количество игроков. И в то же время он попал, ну, просто здорово. Там... Навряд чи цей гол особливо засмутив як динамівців, так і болівників, що зібралися під парасольками на трибунах та біля екранів телевізорів. Але якусь осторогу за кінцевий результат, бо грати ще ой, скільки все ж днів. Після пропущеного м'яча кияни продовжували шукати слабкі місця в обороні суперника. Ващук своє підключення до атаки завершує неточним ударом здалеку. Ледь не встигає замкнути прострільну передачу Реброва Хоткевич. Задачі і зборної, і клуба дуже складно. Накопилась, очевидно, психологическая усталость. Третий подряд матч, который нужно выигрывать. Это очень сложно. Естественно, соперника вас определит зрение.
Ну, наверное, вам бы кого-то хотелось, чтобы он именно кого-то определил. Тех, кто попадется, того мы и хотим.